Мої вітання усім на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Говоримо сьогодні про те, що вчора увечері голова обласної облдержадміністрації Хмельницької Олександр Корнійчук у своїй сторінці у Фейсбук написав заяву про те, що він має намір покинути посаду і подякував усім за той період, за який він працював. Отож, про причини та наслідки, про те, чи є якась публічні обов'язки у голови ОДА, коли він подає у відставку, про це все говоримо сьогодні. У нашій студії гості, знайомтесь, це Микола Олійних, політолог, доктор історичних наук, професор Хмельницького національного університету. Мої вітання. Олег Черненко, координатор громадського руху «Чесно» в Хмельницькій області. Доброго дня. Та Юрій Гриневич, директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Також відповісти на наші питання ми запрошували і голову облдержадміністрації Олександра Корнійчука, але у зв'язку з робочою поїздкою до нас прийти він не зміг. Та ми підготували довідку, давайте все ж таки її подивимося про людину і про заяву, якою ми сьогодні говоримо. Олександр Корнійчук народився 1973 року в Старокостянтинові. Освіта вища у 1994-му закінчив Кам'янець-Подільське вище військово-інженерно-командне училище. З 1994 року був командиром танкового взводу військової частини А-0614 Збройних сил України. З 1996 по 2004 рік директор товариства з обмеженою відповідальністю «ЕЛАС» місто Старокостянтинів. З 2004 до 2012-го був керівником виробничо-комерційної фірми «Заріччя», згодом головою фермерського господарства «Кобуть». У 2015 році заочно закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Спеціалізація – державна служба, державний експерт-радник. У грудні 2012-го був обраний народним депутатом України від політичної партії «Удар» Віталія Кличка. На позачергових виборах народних депутатів України у 2014 році балотувався від партії «Блок» Петра Порошенка. До Верховної Ради не пройшов. З червня 2015-го і до квітня 2016 року вів підприємницьку діяльність. У квітні 2016 року призначений головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Нашим глядачам я нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, то ви також можете долучитись до розмови або телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцію, ми озвучимо їх тут нашим експертам у прямому ефірі. Отож, шановні, давайте почнемо. На початку хотілося б поговорити про те, чи дійсно є публічні зобов'язання в очільника облдержадміністрації, який подає у відставку. Чи взагалі таке передбачено законом? І от як на вашу думку, чи мав би Олександр Олександрович хоча б якийсь звіт для того, щоб оцінити хороше і там зроблене і не зроблене, от на момент свого звільнення? Пане Олег? Насправді у нього немає таких, не передбачено звітування там перед людьми, наприклад, наприкінці своїх повноважень. Але, на мій погляд, це була б хороша традиція насправді. Чому? Тому що якщо це не написано в законі, не обов'язково, що цього не повинно бути. Влада в нас має бути публічною і, відповідно, так, це не посада, яку не обирають, його призначає президент. Тобто це, умовно кажучи, людина президента. Але все одно, оскільки це влада, вона повинна бути публічною, він може публічно відзвітувати про свою діяльність там, перед громадою. Там, навіть у зручний для нього спосіб, можливо, в прямому ефірі йому буде зручно, наприклад, у цій студії відзвітувати. Це була б хороша традиція, насправді. Але якщо дивитись чітко по закону, то він не повинен звітувати, тому що він, посада є його невиборною. Угу. Дякую, пане Миколо. Важко було б чекати сьогодні звіту, тому що за період свого керівництва в області пан Корнійчук, наскільки я пам'ятаю, прес-конференції не проводив. З громадою звички спілкуватися не мав, крім виконання
зобов'язаний згідно закону звітувати перед сесією про свою роботу на посаді голови Держадміністрації. Хоч в парламентсько-президентській республіці дуже бажано було б все-таки спілкуватися з громадою і звітувати, тоді б, може, і відставка не була б такою несподіваною. Дякую, пане Миколо. Я хотіла б звернутися до глядачів і попросити режисерів, аби заява, яка була опублікована у соцмережі, зараз було її видно всім. Зокрема, пан Олександр Корнійчук декілька пунктів з приводу звітування все ж таки висвітлив, написавши про те, що за результатами моніторингу Міністерства регіонального розвитку за 2017 рік Хмельниччина посіла 9-те місце, також про те, що ведеться будівництво та реконструкція соціальних об'єктів, лікарень, шкіл, дитячих садочків, водогонів, електромереж. Та про те, що розпочато масштабні ремонти і митний експеримент, який залучив 212 мільйонів гривень до нашої області. Скажіть, будь ласка, пане Юрій, чи ці на сьогодні проекти, які, за словами Олександра Олександровича, вже діють? От ми знаємо, що будівництва двох дитячих садочків, які в Шепетівському, до прикладу, районі чекали. От ці справи, які мали початок у цьому році, чи є ризик, що вони не відбудуться у зв'язку з відставкою Олександра Олександровича? Ні, такого ризику немає. Проєктно-кошторисна документація затверджена, наче розпочаті будівельні роботи, розпочато фінансування. Це є село Корчик, село Нова Лабунь, Залужжя. Це є ті об'єкти освіти, на які були довгобудами, вони практично були заморожені. На сьогоднішній день там розпочалися роботи. По одній школі буде закінчено в цьому році вже будівництво. Наступні дві школи буде здано в слідуючому році. А взагалі, чи позначиться відставка голови на роботу взагалі в облдержадміністрації, на прийняття рішень? Відставка голови – це є політичне питання, але на мою особисту думку, все, стабільність буде забезпечена, область буде, все буде спрямовуватися на розвиток реального сектору економіки, і всі проекти, які були затверджені, які прийняті до розгляду, всі будуть продовжуватися, виконуватися. Я хочу додати стосовно того, чи нічого не перереветься, чи це не буде такою епохальною втратою і так далі. Насправді, ми пам'ятаємо період, коли в нас досить довгий час взагалі не було голови обласної адміністрації, і я не думаю, що це сильно сказалось якось на показниках, можливо, поправити. Тобто є така структура, вона настільки загартована до різних випробовувань на кшталт відставок, яка може працювати навіть без голови адміністрації. Насправді, на мій погляд, в майбутньому такої посади не повинно бути. Тому що є департамент економіки, який має свої економічні питання, це все зрозуміло. Голова адміністрації, там трохи в нього, він ніби щось і може, але, по-перше, немає на це коштів. По-друге, ця посада насправді вже себе трохи вижила. Я хотів би доповнити трішки, висловити власну точку зору. Я ще в 2000 році на нараді в Харкові з питання адміністративно-територіальної реформи висловлював таку думку, що а чи взагалі потрібна нам така структура, як теперішня область і теперішні райони. Якщо ми ще тоді казали, що основою є громада, а сьогодні тим більше об'єднана територіальна громада, то що може цей район, який не має ні грошей, ні кадрів, нічого, допомогти цій громаді, а інколи навіть намагається все підім'яти під себе, тим більше зовсім міняється структура і обласної влади, і в неї набагато менше сьогодні можливостей впливати на будь-що. Тим більше ще звернімо увагу, що в нас демократична держава. Кадри в обласну державну адміністрацію підібрані на конкурсі. І все-таки це дуже якісні в основній своїй масі кадри, які знають, що їм потрібно робити, і не чекають вказівки «іди туди, стій тут». І тому я більш ніж переконаний, що вони щастю виконують покладені на їх функції. Але все ж таки, пане Миколо, от пане Юрій зазначив, що це політичне питання. А яке політичне підґрунтя є у тому, що Олександр Корнійчук написав заяву? Чутки всілякі ходять, але не будемо звертати на них уваги, а скажемо, що
Наближаються вибори. І різні політичні сили приміряють різні сценарії їх проведення. Це я маю на увазі і президентські, і парламентські. Тому, на жаль, дехто розглядає цю посаду як можливість заручитися адміністративним ресурсом, все з чимсь. Хоч, на моє глибоке переконання, вже і вибори 2014-2015 року показали, що сподівання на якийсь адмінресурс сильно перебільшені. Пане Миколо, дякую. Пане Олег. Стосовно адмінресурсу, ми можемо подивитись навіть про результати виборів в об'єднаних територіальних громадах. Адмінресурс вже не є настільки сильним, тобто, так, він ще, можливо, працює, але він не має такої вирішального впливу. Але з іншого боку, якщо поглянути, то ну, голова адміністрації, як я вже казав, це людина президента, і президенту потрібна людина, яка би координувала ну, роботу під час виборчого періоду. Тому що ми знаємо, що в нас в наступному році вибори президента, і ця людина буде обличчям безпосередньо, умовно навіть кажучи, виборчої кампанії, яка фактично починається вже от-от. І значить, президент вирішив замінити, або, не знаю, пройшли якісь політичні домовленості, бо дійсно це насправді політична посада. І, до речі, ну, як, напевно, тут всі тут присутні знають, що вже давно витала в повітрі думка, що в нас замінять голову обласної адміністрації, вже навіть там з дня на день мали змінювати. От, але ну, людина залишалась на робочому місці, ну видно, тепер всі зірки зійшлися політичні, от, і сталася така заява. А наслідки? Так, прошу. Якщо відійти від того, що це є політична заява, то я хочу вернутися до посади голови обласної держадміністрації. Хочу сказати, що обласна державна адміністрація – це велика структура, яка координує, складається з різних відділів, які працюють, органів виконавчої гілки. А тому для того, щоб вони працювали, я вважаю, що така посада необхідна в зв'язку з тим, хоча б щоб і ще в тому, як ви сказали, на виборах координувати, то ще так і координувати роботу між виборами. Тобто голова обласної адміністрації – це є координатор, менеджер, який проводить політику в області. Але в своєму пості у Фейсбук також Олександр Корнійчук написав і те, що за 2 роки, на його думку, область стала політично стабільною. А як ви вважаєте, це так чи ні? І у чому ця стабільність тоді виражається? На мою думку, наша область була стабільна і до того. У нас дуже специфічна область, оскільки в нас промисловість розвинута не дуже. Те населення, яке живе в містах, має коріння в селі, і сільська така мудрість проявляється, зокрема, і в тому, що люди спокійно ставляться до різних гасел, уважно придивляються і, на жаль, не завжди проявляють, а може й на щастя, свою політичну позицію. І в той же час, оскільки область не є багатою, а політичні партії дуже намагаються підкупити, то значна частина не витримує і піддається на цей підкуп, а частина піддається на всілякі, скажімо так, рекомендації щодо голосування. Тому свідченням цього були вибори місцеві в 2015 році, коли дуже несподівано для київських, але абсолютно прогнозовано для місцевих аналітиків, більшість отримали партія ГРЕГ. Я вас почула, у нас ще є одна думка. Давайте послухаємо заслужену журналістку України Світлану Кабачинську. Далі у коментарі і повернемося в студію для обговорення. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови. Прошу. Кожній адекватній людині зрозуміло, що люди на таких посадах не пишуть заяви за власним бажанням, за своїм власним бажанням. Тобто це відставка, яка диктується наступними президентськими виборами, які відбудуться наступного року. Отже, команду президента сьогодні не влаштовує Корнійчук, йому потрібен хтось інший. Ми можемо здогадуватися, тому що ще сьогодні немає призначення, хто може бути цей інший, базуючись на тому, що не так давно головою обласної організації блоку Петра Порошенка став Шинькович
народний депутат і, власне кажучи, так би мовити, права партійна рука Олександра Гереги. І тому найвірогідніше чекати нового призначення людини Гереги на посаду голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Якщо це буде так, то що це означає для області і для наступних виборів? Це означає, що спрямованості на чесні вибори немає. Чому? Тому що партія «За конкретні справи» поки що вигравала вибори тільки одним фактичним підкупом виборців. Тобто громадська організація, от, яка представляє партію, засипає свої виборчі округи або села, якщо це вибори місцевого рівня, своєю продукцією, тобто будівельною продукцією. От. Чи це добре? Ні. Чому? Тому що це означає, що ми аж ніяк не йдемо в напрямку демократії, чесності, рівності на виборах. Але це має ще одну небезпеку, таїть у собі. Петро Порошенко сьогодні один з шести найбільших землевласників в Україні. Олександр Гарега сьогодні фактично один з найбільших, якщо не найбільших землевласників у Хмельницькій області. Закону про продаж землі сьогодні в нас немає. Наступні роки, звичайно, принесуть десь, мабуть, цей закон. Але у цих людей вже будуть свої особисті інтереси. Не державні, а саме особисті. Через те, можливе сьогоднішнє призначення свідчить про те, що президентська команда вибрала курс на майбутні вибори. Цей курс – перемога будь-якою ціною. Шановні експерти, можете прокоментувати, а також хотілося б задати питання, так все ж таки, які наслідки для області має сьогодні така заява? Пане Миколо? Ну, наслідки для області, я не думаю, що якісь суттєві. Це політичне, як ми вже з'ясували, призначення було, політична відставка і буде нове політичне призначення. Ви так говорите, це, ніби ця посада для області не мала ніякого значення, вона, це було тільки політичне рішення, і воно на сьогодні не має. Можливо, я не дуже чітко висловився. Це дуже важлива політична посада. Політична. І разом з тим адміністративна. Це людина, яка, як казали колеги, виступає координатором всіх виконавчих органів влади. І суттєво має вплив на процеси, які відбуваються в області. Природно, це перша особа. Від того, хто це, залежить дуже багато, але не вирішально. Тому що він, згідно закону і згідно таблі про ранги, все-таки забезпечує виконання політики уряду, президента і чинного законодавства. Він не є якимсь удільним князем, який на свій розсуд робить те чи інше. Він державна людина і зобов'язаний діяти в певних рамках. Тому від того, хто це буде, залежить дуже багато. Але суттєвим чином він не може вплинути на державну політику. Якщо він буде проявляти щось від себе, то природно довго він не протримається, його знімуть. Ми вже мали такі прецеденти, коли хтось собі вирішував, що потрібно от робити так, а це суперечило лінії центральної влади. І його швиденько міняли. Але ви вже сьогодні говорили про вибори, згадували минулі. Ця посада буде готувати підґрунтя під майбутні вибори? Звичайно. З точки зору формальної логіки, якщо буде призначеним головою державної адміністрації людина від за конкретні справи партії так званої, то це з точки зору формальних ознак абсолютно правильно. Тому що ця партія набрала найбільше голосів в обласну раду, і якби в нас були справжні партії, то тоді це було б правильно. Але ж, на жаль, я змушений згадати слова, які весь час згадую, що нерозвинутим формам економічних відносин
відповідають нерозвинуті форми політичних відносин. Це слова Енгельса ще. Тобто, оскільки країна в перехідному етапі, ми все визначаємося, куди ж ми рухаємося в економічному плані. У нас 15 років мораторій на землю, який рано чи пізно все рівно знімуть. І, відповідно, дуже багато громадян до цих пір мають кашу в голові, не структуризувались. У нас немає чіткої структури в суспільстві. Відповідно, якщо немає структури в суспільстві, не можуть скристалізуватися партії. Ви ж дивіться, на кожні чергові парламентські вибори, крім одної-двох, всі решта партії переформатовуються, міняють назву відповідно від того, як змінився в них лідер. Спитати на наступних парламентських виборах, а що ви зробили, я більш чим переконаний, переважно не буде в кого. Тому що вони поміняють назву, поміняють вождів, а ті, що не поміняють, скажуть, а ми були в опозиції. І все, ганьба, все погано, вибери мене, і завтра всі кози будуть в золоті. Дякую, пане Микола. Пане Олег. Насправді важко додавати після такого щось додавати після такого розлогого коментаря. Але я хотів би зазначити, що насправді громадяни не відчують. От мешканці пересічні від зміни позиції, від зміни очільника обласної адміністрації, абсолютно жодних економічних наслідків не відчують. Можуть відчути політичні наслідки, насправді, якщо це буде представник іншої політичної сили, яка вже зазначалась, яка вже відомо, як працює на виборах, тобто там все йде фактично однаково. І ще би я додав, що досить символічно, що зміна, відставка припала десь на наступний період, там, це 2 тижні назад у нас були вибори в об'єднані територіальні громади. Так. Можливо, це може бути просто недосягнення тих результатів, які ставились. Можливо, це як варіант, тобто ми ж не можемо стверджувати остаточно. Тому, знову ж таки, це, скоріш за все, це підвибори. Тобто це вже є багато цьому підтверджень. Дякую, пане Юрій. Кілька слів. Я хочу сказати, що якщо повернутися до посади голови облдержадміністрації, то Олександр Олександрович запам'ятається всім тим, що за його період Хмельниччина зайняла перше місце по створенню об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній день їх є 41. Тим митним експериментом, який проводився, він вникав в його, заохочував суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності до сплати імпортного мита. На сьогоднішній день ми отримали 210 мільйонів гривень на розвиток автомобільних доріг державного значення. Згідно постанови Кабінету міністрів, нам були передані дороги місцевого значення, розроблена програма, створена служба по ремонту автомобільних доріг місцевого значення, отримані кошти з дорожнього фонду, це 456 мільйонів на ремонт цих доріг, отримані кошти з фонду регіонального розвитку, це 140 мільйонів в прошлому році на фінансування об'єктів. Тобто були зроблені великі справи, де він сам докладав зусилля для того, щоб ці проекти були, щоб ці зрушення в економіці, зрушення в інфраструктурі приходили. І якщо відійти від політичного, то в нього є багато досягнень того, що він зробив. Дякую, пане Юрію. Хотіли б додати щось? Я би ще додав з позитивного, тому що більшість буде чути негативного, тому що там мало публічності було і так далі. З позитивного, з чим навіть я стикнувся в роботі, це запровадження системи ProZorro. Тобто до порогові закупівлі йшло розпорядження по райдержадміністраціях. Я їздив по районах, знав, наскільки неохоче люди це виконували, але вони мають сказати дякую за це розпорядження. Чому? Тому що пороги закупівель, вони будуть знижуватись. І люди зараз вже навчились працювати у цій системі. Тобто це було так, це було примусово, тому що було таке розпорядження, але іншого виходу немає. Тому що ми знаємо, що всіляко розпорядники коштів намагаються уникати системи ProZorro. Якщо це допорогові закупівлі, вони проводять це прямими закупівлями. Оце був плюс. Тому що багато негативного є, щоб сказати щось позитивне. Дякую, пане Олег. Дякую. Якщо можна, я ще дуже коротко. Коротко. З точки зору економічної претензії тут, я думаю, немає. Область на дуже пристойному 9-му місці, як вже сьогодні звучало. Але тут політичні причини, а не економічні.
Дякую за те, що сьогодні прийшли до нас у студію. Нашим глядачам я дякую за увагу. Як будуть розгортатися події далі, будемо вас інформувати, спостерігати і чекати призначення. А я хочу нагадати, що вже завтра о 19:20 у цій студії буде відбуватись звіт про табори відпочинку. Отож, о 19:20 включайте телевізор, приєднуйтесь у соціальних мережах. А на сьогодні все. До завтра.